Доброго дня, раді вітати вас на дні відкритих дверей навчально-наукового інституту автоматики, кібернетики та обчислювальної техніки в рамках проекту «Дні відкритих дверей НУВГП Національного університету водного господарства та природокористування». Я Тарас Богдан Ігорович, старший викладач кафедри автоматизації електротехнічних та комп'ютерно-інтегрованих технологій, а також за сумісництвом відповідальні за проорієнтаційну роботу інституту нашого. Радий всіх вітати учасників. Отже, сьогодні коротко буде дано по можливості відповіді на ваші запитання, які ви подали під час реєстрації. Також доступний чат в онлайн-трансляції на YouTube. Можете по ходу нашого дня відкритих дверей ставити там свої запитання. Отже, наші спікери, почнемо з завідувача кафедри автоматизації електротехнічних та комп'ютерно-інтегрованих технологій, доктора технічних наук, професора Древецького Володимира Володимировича. Отже, до слова запрошується завідувач кафедри автоматизації електротехнічних та комп'ютерно-інтегрованих технологій Древецький Володимир Володимирович. Шановні наші гості, сьогоднішній день складний для всієї нашої країни і відповідальний для вас особисто, хто вирішив навчатися в університетах України. Хочу сказати, що перед вами стоїть вибір, мабуть, на все життя. Ваші професійні знання, які ви отримуєте під час навчання на бакалавраті, а потім далі, можливо, на магістратурі чи навіть в аспірантурі, дуже потрібні будуть нашій державі, яка буде відбудовуватися, яка буде оновлюватися, і яка буде спиратися на вас, як на тих фахівців, які довгі роки зможуть вміцнювати її економічний стан, соціальний стан і просто створювати всі умови для життя нашого народу. Наша кафедра найбільша в Західному регіоні, вона складається із педагогічного колективу викладацького, який складається із 5 докторів наук, 20 кандидатів наук. Всього у нас на кафедрі 28 чоловік працює. Особливості кафедри є те, що у нас поєднані дві дуже суттєві і важливі для всієї економіки нашої держави спеціальності. Це є так звана спеціальність 151, це автоматизація комп'ютерно-інтегрованої технології, а також 141 спеціальність – електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. В межах автоматизації в нас ще є одна спеціалізація, яка називається робототехніка і штучний інтелект. Такий симбіоз цих трьох наукових напрямів, природничих напрямів, технічних напрямів говорить про те, що наша кафедра здатна вирішувати практично всі задачі, які стоять в промисловості, в сільському господарстві, в побуті, в різних речах. І хотілося, щоб ті діти, які прийдуть до нас, а ви до нас можете поки що лишатися дітьми нашими, щоб ви це відчули. Я хочу сказати, ми в колективі завжди до вас дуже дружньо відносимося. Ми вас всіх любимо, ми вас оберігаємо. Це вже слова для ваших батьків. Ми спілкуємося не тільки з вами, з вашими батьками. Ми хочемо, щоб ви стали не тільки професійними спеціалістами, а також, щоб ви стали
хорошими і надійними громадянами нашої держави. Хочу сказати, що в нас є всі форми навчання. Може, ви не всі знаєте, але у нас йде, крім звичайного навчання, у нас є поняття дуальної освіти, про яку ми згадаємо сьогодні ще. Це те, що ви можете працювати і навчатися одночасно на заводах. У нас є філіали кафедр, причому на одних з найбільших таких підприємствах це є Рівненський завод високовольтної апаратури, це є проєктна організація в електроенергетиці «Синергія», це є у нас спеціалісти, які працюють на атомних станціях, обох, які є біля нашого Рівненщини, не буду їх називати, ви їх всіх знаєте. У нас є навчання по подвійному дипломуванню, воно здійснюється вже на рівні магістратури, але вже більше 10 років у нас є студенти, які одночасно навчаються на магістратурі в нас, перший рік повністю, а другий рік – це вже спільне навчання. І в нас, і в Люблінській політехніці, і відповідним чином отримують дипломи одночасно після закінчення нашого університету, диплом магістра з автоматизації чи з електроенергетики. І в Люблінській політехніці – це електроенергетика або мехатроніка, тобто один із рівнів автоматизації. У нас є лабораторії, які ми щоденно, повірте мені, навіть три дні назад ще одну аудиторію вже доводимо до нового кондиційного стану. Ми так хочемо бачити своїх аудиторій, ми так вже скучили за вами і за всіми всіма живими спілкуваннями, що, повірте, це буде не тільки для вас великим святом, а буде і для нас святом, коли ви прийдете до нас в нашій аудиторії. Бажаю вам вдало здати ваш іспит, який ви маєте тепер здавати. Потрібний цей іспит, так? Приходьте до нас, ви не помилите своєму життєвому виборі. І хочу сказати, що в нас інших дуже багато перспективних речей. У нас, шановні студенти, бувають переможцями Олімпійських ігр, не знаю, але то, що чемпіонами світу в різних галузях спорту, так само є. У нас є і військова кафедра, ви можете свій фах і ще в військовій сфері здобути. Запрошую вас, приходьте, ми раді будемо вас бачити. Студенти бувають переможцями нашого університету і нашого інституту в першу чергу. Дякую, Володимир Володимирович, за такий живий виступ. Отже, рухаємося далі. До слова запрошується завідувач кафедри комп'ютерних наук та прикладної математики, доктор технічних наук, професор Турбал Юрій Васильович, поки що презентаційний ролик кафедри, прошу. Кафедра комп'ютерних наук та прикладної математики. Читається дуже багато. Від базового програмування до вузькоспеціалізованих речей, які, власне, визначають певний фокус освітніх програм. Наше відділення формальної освіти може вам запропонувати різноманітні курси, які потім можуть бути перезараховані у вигляді ваших предметів, які ви будете вивчати на спеціальностях кафедри комп'ютерних наук та прикладної математики. Вивчаючи дисципліну математична логіка та теорія алгоритмів, ви налаштуєте ваше мислення в правильному напрямку. Ви дізнаєтесь, як наші висловлення, тобто речення, які ми говоримо, перевести в математичні символи і оперувати ними. В нашому житті нас цікавить те, що змінюється, тобто те, що рухається. Те, що рухається, моделюється системами дифрівнянь і системами, які розглядаються теорії керування. Бази даних містять величезні сховища інформації і надають відповіді на різні запити користувача. Якщо ви хочете коректно будувати бази даних і навчитись правильно до них ставити запити, вас чекають на кафедрі комп'ютерних наук та прикладної математики. Інтелектуальний аналіз даних дозволяє видобувати нетривіальні, приховані, раніше невідомі знання, необхідні вам для прийняття рішень. Якщо ви хочете вивчати нейронні мережі, генетичні алгоритми, нечіткі системи та м'які обчислення, вам до нас. Наші студенти, наші випускники, наші викладачі дуже ініціативні в плані запровадження нових форм та методів навчання. Якщо ви хочете дізнатися, як використовувати ресурси вашого комп'ютера не тільки для майнінгу криптовалют, а для вирішення складних фізико-математичних задач, використання засобів поліморфізму, інкапсуляції, наслідування – ті речі, які допоможуть вам будувати ефективні, оптимальні та потужні корпоративні програмні системи. Ми вчимо, як писати проекти, як отримувати гранти від світових організацій. Вивчаючи дисципліну теорія систем та системний аналіз, ви навчитеся моделювати процеси навколо нас, планувати виробничі потужності, взаємодію з клієнтом. Ви дізнаєтесь, що таке методи експертних оцінок, зокрема, такі методи, як метод мозкового штурму, конференції ідей. Приходьте до нас, і ми вам розкажемо,
Чому, наприклад, інформаційні потоки можуть зруйнувати ваше усталене життя, застосовуючи комп'ютерні технології та інформаційні системи? Програмування мобільних пристроїв базується на операційних системах. Розробка самих мобільних додатків є основою вашого життя в сучасному світі. Математика – цариця наук, не тільки загальновідома фраза, але й незмінний аспект Big Data та Data Science. Звичайно, оскільки нові освітні програми, ми постійно їх оновлюємо з врахуванням побажань всіх стейкхолдерів. Ми співпрацюємо з IT-кластером, з компанією SoftServe, з іншими IT-компаніями. Ми забезпечимо вас можливостями по самовдосконаленню, по вибору своєї освітньої траєкторії. Студенти здобувають знання, які допоможуть ефективно використовувати сучасні розробки технологій програмування при вивченні в подальшому спеціальних дисциплін, написання кваліфікаційних та магістерських робіт. Яким чином потрапити в IT? Звісно, обирати спеціальності, які пропонує кафедра комп'ютерних наук та прикладної математики. Дуже багато цікаво, тому я думаю, що якщо ви вступите на навчання на нашу кафедру, ви не пожалкуєте. Мене звати Антон. Я студент групи інженерії програмного забезпечення напрямку інтернет речей, групі, яка буде першим випуском на цю історію, тому буде дуже цікаво за 4 роки навчання можу дати певний фідбек. Перші 2 курси – це, по суті, загальні предмети, як у всіх інших університетах, але з поглибленим вивченням програмування. Що цікаво, ми не зосереджуємося на якійсь одній мові. Ця спеціальність, вона слідує за сучасними тенденціями і готує зразу фулстек девелоперів. Там є і плюси, і .NET, Java, JS. І ми, крім того, що вивчаємо варіанти застосування. Розробка веб-додатків, робота в базах даних. Тобто, от в кінці 2-го курсу ти, по суті, вже вмієш володіти цими умовами програмування і нормально їх юзати. І це тобі дуже треба, оскільки під початку 3-го курсу починається найцікавіше – інтернет речі. Я впевнений, що 99% тих, хто щось про нього шукав в інтернеті, першим ділом знаходили якийсь приклад там розумного дому або розумної теплиці. Це, звісно, є частина інтернету речей, але настільки мізерний приклад, що ти на його основі не можеш навіть розуміти, що ховається під цими поняттями. Її основу складають робототехніка, робота з мікроконтролерами, хмарні технології, платформи інтернету речей. І вони формують такий певний, скажімо так, моноліт знань, навколо якого вже будуються всі інші предмети. І оцей от моноліт знань і навичок, він дуже необхідний на сучасному ринку, тому що мало спеціалістів вміють працювати як з хардвер, так і софтвер частиною. Дана кафедра – це, по суті, калейдоскоп різних особистостей і хороших спеціалістів, які працювали і працюють над створенням реальних проєктів програмного забезпечення. Тобто вони можуть допомогти не тільки в навчанні, а й в працевлаштуванні. Крім того, з працевлаштуванням дуже допомагає безпосередньо сам університет. Постійно проводяться хакатони, конференції, зустрічі з роботодавцями. Це дає змогу швидко знайти роботу. Я, наприклад, тут пішов на роботу на першому курсі. Мене звати Анастасія, я студентка першого курсу ІПЗ-11. Ніхто має навіть не здогадувався, що у Водному існує така різноманітність IT-спеціальностей, серед яких я змогла знайти і свою. Скажу так, що викладачі викладають набагато краще, ніж, наприклад, ті самі шкільні вчителі. Вчитись цікаво в загальному. Не дуже легко, звісно, складніше, ніж в школі, але це цікаво. Найбільше сподобалось, звісно, програмування. Дуже цікава була матлогіка. Вища математика виявилась неочікувано для мене цікавою. Особливо хочеться виділити такі предмети, як робототехніка і робота з мікроконтролерами. Саме вони дозволяють доторкнутися до інтернету речей з хардверної частини. Тут є і Arduino плати, і ESP32 плати. Щодо програмування, то досить доступні лекції, досить доступне подання матеріалу. Лабораторні досить цікаві. Коли ще самостійно, крім того, працьовуєш, то це набагато краще засвоїти матеріал. Викладачі взагалі завжди готові зробити крок вперед до свого студента, якому вони викладають. Тобто вони завжди можуть виділити якийсь час після пари, додатково щось пояснити або влаштувати якісь додаткову зустріч. Спеціальностей університетів багато, але мій вибір – це саме ІПЗ та ВОДМ. Вибирайте інтернет речей, вибирайте майбутнє.
Отже, загальне представлення кафедри комп'ютерних наук прикладної математики отримали. Просимо до слова завідувача цієї кафедри, доктора технічних наук Турбала Юрія Васильовича. Шановні наші абітурієнти, шановні колеги, кафедра комп'ютерних наук та прикладної математики дуже цікава. Цікава своїми освітніми програмами. Ось у нас є три спеціальності на кафедрі. Перша – це спеціальність, перша – інженерія програмного забезпечення, 122-га – комп'ютерні науки і 113-та – прикладна математика. Спеціальності дуже цікаві, в межах тих спеціальностей є ціла низка освітніх програм. Зокрема, це освітні програми бакалаврського рівня комп'ютерні науки, освітня програма магістерського рівня інженерія, магістерського рівня прикладна інформатика, освітня програма PhD 3-го освітньо-наукового рівня, це вже рівень PhD, це аспірантура. В межах спеціальності інженерія програмного забезпечення є освітня програма інтернет-речей, дуже цікава освітні програми. Ну і 113-та спеціальність прикладна математика, освітні програми дві в нас, це бакалаврського рівня і магістерського рівня. В чому специфіка наших освітніх програм? Ну, якщо говорити про комп'ютерні науки, то дійсно наші освітні програми вирізняються тим, що ми намагаємося максимально інтегрувати і поєднати теоретичну підготовку з практичною підготовкою. За рахунок величезної широкої співпраці із IT-компаніями, у нас дуже багато цікавих є проєктів, читаються лекції, скажімо так, викладачами-практиками. З тої самої компанії SoftServe, допомагає IT-кластер, є чудовий проєкт інженерного школи «Ноосфера» і багато-багато іншого. За рахунок цього ми намагаємося дати якомога більше практичних знань і технологій студентам. Якщо говорити про комп'ютерні науки, вони вивчають весь спектр нового програмування, починаючи із C++, завершуючи якимись вузькотехнологічними речами, які стосуються і веб-програмування, і тестування, програмного забезпечення, і автоматизованого тестування, і багато-багато іншого. Якщо говорити про інженерію програмного забезпечення і освітні програми інтернет-речей, дуже цікаво, адже не секрет, що в сучасному світі пристрої, холодильники, пральні машини, годівнички для тварин – це пристрої, які під'єднані до мережі інтернет, і, звичайно, існують інформаційні системи, які об'єднують усі ці пристрої, і можна управляти, керувати ними в межах програми інтернет-речей. Якраз студенти вивчають і інформаційні системи, і елементи, які пов'язані з апаратною частиною, тобто, по суті, це є єдині програмні апаратні комплекси. Ось, і ті знання, які вони отримують, дуже будуть актуальними, цікавими. Навіть от магістерську роботу у нас бакалаврську захищають студенти по використанню приладів інтернет-речей для DDoS-атак. Прикладна математика дуже цікава теж освітня програма і цікава спеціальність, оскільки тут, знаєте, ми намагаємось поєднати таку теоретичну базу. Колись давно навіть така була кафедра математичних основ кібернетики в Україні. Ось, і оту математичну базу ми поєднуємо із, куди ми прикладаємо її? З інформаційними системами, з прикладними програмними комплексами. Ось, наші студенти вивчають теж і мови програмування, і серйозні речі, пов'язані з алгоритмізацією, і багато-багато чого іншого. Тому запрошуємо на наші освітні програми, вони цікаві, і дійсно наші випускники можуть себе реалізувати після закінчення навчання нашої освітньої програми. Дякую дуже. Дякую, Юрій Васильович. Отже, наступна кафедра – це кафедра обчислювальної техніки. Загальне представлення про кафедру у нас є відео за участю завідувача цієї кафедри, доцента Бориса Борисовича Куліковського. Прошу відео. У нас в лабораторії 128, це комп'ютерний клас кафедри обчислювальної техніки. Це клас новий, буквально в листопаді поставлений нам. І в цій лабораторії проходять заняття, основні заняття з програмно-орієнтованих дисциплін, як то програмування, об'єктно-орієнтоване програмування, системне програмування,
інженерія програмного забезпечення та інші предмети. Крім того, тут розгорнута лабораторія мікропроцесорних систем з стендами ЄВ-8031АВР, які зараз підключені. Виглядає виробництво хмельницького підприємства Open System, які нам дуже допомагають в викладанні і практичній підготовці студентів з предмету мікропроцесорні системи. Цих стендів ми купили недавно, за останні 2 роки, достатньо. І лабораторні роботи проводяться по 2 чоловіка на одному стенді, такі коротенькі бригади. Саме ця лабораторія зовсім недавно поставлена і змонтована у нас, нашим стейкхолдерам. Отже, це була коротка презентація кафедри обчислювальної техніки. Нагадаю, вона є випусковою кафедрою для спеціальності комп'ютерна інженерія. Отже, коротко про цю спеціальність розкаже доцент цієї кафедри Соломко Михайло Тимофійович. Прошу. Отже, наша кафедра підтримує комп'ютерну інженерію в шифрі КОІСТ 23. Отже, спеціаліст комп'ютерної інженерії є фахівцем насамперед за комп'ютерних мереж, на базі яких створюються комп'ютерні системи. Таким чином, спеціаліст проєктує ці системи, також проєктує процесори. Зокрема, і насамперед це спеціалізовані процесори, приймає також участь в сучасній історії розвитку обчислювальної техніки, підтримує питання витрати обчислення, також виведення температури, яка виділяється в процесі обчислення пристрою. Ну і таким чином підтримується закон Мура, який говорить про те, що кожного певний період, скажімо, 2 роки, інтеграція, кількість резисторів на одній на кристаль повинна збільшити 2 рази. На даний момент цей закон Мура підтримується, ще виконується. Ну і зокрема, в цьому безпосередньо сприймає комп'ютерний інженер, оскільки повістка дня комп'ютерного інженера – це яким чином збільшити обчислення, збільшити швидкість обчислення з меншими витратами. Тому то ось в тому числі і завдяки спеціальності комп'ютерної інженерії підтримується закон Мура, коли ми можемо отримувати компактні обчислені пристрої з швидкою роботою і з меншим тепловитворення. Ну, тут переді мною є ноутбук. Це саме остання модель ноутбука, який створений на 7-нанометровій технології. І особливість його полягає в тому, що він швидко працює і мало виділяє тепла. Ну і ще можна додати, що те, що ми називаємо технологічна зброя сьогодні, в наших військових діях технологічна зброя безпосередньо тут участь приймає теж комп'ютерний інженер, оскільки питання виявлення супроводу і наведення – це є питання комп'ютерного інженера, і це зараз так кваліфікується як комп'ютерно інтегровані інформаційні системи. Тому, вибравши спеціальність комп'ютерної інженерії, тут не буде помилки в цьому виборі, оскільки територія вивчення питань для комп'ютерної інженерії дуже багата. Тут є багато, приділяється вага творчості, можна застосувати свої вміння, вкласти своє слово в комп'ютерну інженерію, в тому числі в обчислену техніку. Дякую, Михайло Тимофійович. Отже, наступна кафедра нашого інституту – це кафедра
комп'ютерної техніки та економічної кібернетики. Прошу перевернути презентаційний ролик. 21 століття є століття інформації. Для того, щоб піти у новочасному, здобувати сучасну та перспективну професію, вступайте у нове ГП. Це спеціальності, інформаційні системи і професійна освіта, цифрові технології. Адаптації нових студентів організовують на любий тиждень. Протягом нього першокурсники дізнаються про студентське життя. Студенти нового ГП зможуть долучитися до розробки проєктів Future Game Studio і Ноосфера. Це унікальна можливість на стінах. Нове ГП є лідером з використання інформаційних технологій в процесі навчання та зв'язком університету у смартфоні. Студенти нових ГП, у тебе буде віртуальний кабінет, де ти зможеш користуватися корпоративною почтою, електронним розкладом та електронним журналом. І це все доступно у мобільному додатку «Мій новий ГП». Користуватися цифровим репозиторієм, де розміщені відеоуроки, лекції, вебінари та електронні посібники. Навчатися поблизу від дому, суміщати навчанням з роботою, безкоштовно проходити онлайн-курси, самостійно вибирати одну дисципліну кожного семестру. Випускники спеціальності професійної освіти цифрові технології зможуть працювати веб-розробниками в інтернет-компаніях та банківських установах, прикладними програмістами та викладачами інформаційних технологій. Вступай до нас і отримуй сучасну та перспективну спеціальність. Професійна освіта – цифрові технології. Сфера використання інформаційних систем та технологій стрімко розширюється. Випускник спеціальності інформаційні системи та технології зможе розробляти та обслуговувати інформаційні системи керування підприємств, крос-платформні додатки. Може працювати прикладним програмістом, веб-розробником, адміністратором інформаційних систем, менеджером автоматизованих систем АЕС. Вступай до нас та отримай сучасну та перспективну спеціальність. Інформаційні системи та технології. Вступай до нас і отримай сучасні підгорі ЕВО. Подібно вигляд. Прикладні разом з нами. Отже, це була презентація кафедри комп'ютерної техніки економічної кібернетики. До слова запрошується представник кафедри Парфенюк Олексій Володимирович. Доброго дня, шановні гості. Я хотів би вам представити спеціальності, які є у нас на кафедрі комп'ютерних технологій та економічної кібернетики. Це спеціальність 126 інформаційні системи та технології. Спеціальність 01539 – професійна освіта цифрові технології, освітня програма цифрові технології дистанційної освіти. Та спеціальність 051 – це економічна кібернетика. Спочатку почнемо з спеціальності 126 – інформаційні системи та технології. Інформаційні системи та технології ви можете отримати освітній рівень бакалавр. Навчатись ви можете на денній, заочній та заочно-дистанційній формі. Ви можете вступати на цю спеціальність як на основі повної загальної середньої освіти. В такому випадку навчання на денній формі буде 4 роки, на заочній буде 5 років. Та на основі молодшого спеціаліста. В такому випадку навчання буде 2 роки. Далі. Якщо можна своє переключити, будь ласка. Закінчивши спеціальність інформаційні системи та технології, ви зможете працювати фахівцем з інформаційних систем та технологій, фахівцем в галузі комп'ютерних технологій, розробки інформаційного та програмного комп'ютерного забезпечення, веб-сервісів, крос-платформних систем, програмістам та взагалі, по суті, на будь-якій спеціальності, в якій спеціальності. Зміст професійної підготовки. Як ви бачите, ми будемо на цій спеціальності вивчати з вами проєктування та розробку інформаційних систем, програмування мовою Java, крос-платформене програмування, інженерію програмного забезпечення та інші. Та трошки поговоримо про професійну освіту. Так само вступ на основі як повної загальної середньої освіти, так і на основі молодшого спеціалісту, ті самі терміни навчання, але в чому цікавість цієї спеціальності? Зміст професійної підготовки тут чітко розбитий на два напрямки.
це у нас психолого-педагогічна підготовка і комп'ютерна підготовка. Тобто чітко ділиться на два напрямки. Відповідно, на щодо психолого-педагогічної підготовки ви будете вивчати такі дисципліни, як професійна педагогіка, методика професійного навчання, технічні засоби навчання, обробки зображення мультимедія і такі інші. Щодо комп'ютерної підготовки, ви будете вивчати веб-технології, веб-дизайн, архітектуру обчислювальних систем, програмування, кросплатформене програмування. Тобто, в чому полягає унікальність цієї спеціальності 01539? Ви, закінчивши цю спеціальність, по факту отримуєте два в одному. Ви можете як працювати в IT-сфері, ви можете бути і системним адміністратором, і програмістом, і системним аналітиком. І, крім того, ви можете бути викладачем професійних навчальних закладів, зокрема, профтехучилищ та інші. Зараз в умовах війни попит на викладачів професійних закладів дуже великий. Тобто, відповідно, ця спеціальність буде зараз, наразі, я думаю, дуже-дуже актуальною. Крім того, наші студенти на кафедрі вивчають застосування хмарних технологій та хмарних очистень, беруть участь у роботі інженерної школи «Ноосфера», науково-практичних гуртках. Студенти щорічно залучаються кафедрою до участі у студентських олімпіадах та різноманітних конкурсах. Зокрема, у 2021 році студентка ІСТ-31, мається на увазі інформаційні системи та технології, третій курс, Тудзінська Анна, зайняла золоте місце на всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт. Крім того, хотів би зауважити, що студенти мають змогу створювати власні стартапи. Це, наприклад, такі стартапи були створені, як електронний гід, такі як Android-додаток для моніторингу торгівельної мережі Novus і інші. Взагалі, ще хочу зауважити, що у нас на кафедрі працює дуже багато практиків. Зокрема, у нас є практики-програмісти, практики по комп'ютерним мережам, і ви отримаєте, поступивши на одну з цих спеціальностей, саме ті знання, які вам будуть необхідні саме наразі, які будуть актуальні. Вступайте до нас і ви не пожалкуєте. Ми вас чекаємо. Дякую за увагу. Дякуємо, Олексій Володимирович. Отже, прошу переходити до питань, і вже в нас в коментарях є запитання, чи буде враховуватися цього року сільський коефіцієнт. Отже, відповім я, на жаль, не буде враховуватися, помінялися цього року правила прийому і взагалі в усіх університетах, і в нашому в тому числі, згідно з положеннями, цей коефіцієнт враховуватись не буде. Наступне питання, яке задавали учасники при реєстрації, отже, що таке дуальна освіта і чи зможу я працювати на атомній електростанції, закінчивши навчання на спеціальності 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. На ці питання відповість мій колега, професор кафедри автоматизації електротехнічних та комп'ютерно-інтегрованих технологій, гарант цієї освітньої програми Василець Святослав Володимирович. Прошу. Добрий день. Для студентів за спеціальностями 141 електроенергетика та 151 автоматизація є можливість добуття освіти за дуальною формою. Це означає, що студент одночасно вчиться в університеті і працює на виробництві. Кількість лекцій зменшена до мінімуму. Основний акцент робиться на практичній підготовці. Студенту йде офіційний робочий стаж. На сьогоднішній день такий проєкт реалізується з Рівненським заводом високовольтної апаратури, з Рівненською атомною станцією та з товариством «Синергія», яка займається проєктуванням електричних мереж.
Також після закінчення цих спеціальностей студенти можуть піти працювати на атомну станцію. У нас дуже тісна взаємодія з атомними станціями. Студенти заключають цільові договори, тобто коли вони закінчують навчання, у них вже є перше робоче місце. Також студенти отримують стипендії від Енерго-Атому, проходять практику на атомних станціях і готують дипломні проекти на теми з атомних станцій. Так що запрошуємо на спеціальності, і ви не пожалкуєте. Дякую, Святослав Володимирович. А ми продовжуємо відповідати на запитання. Прошу також учасників надсилати нові запитання в коментарі, ми їх розглянемо. Отже, таке запитання. З якими роботодавцями співпрацює ваш інститут і яка є лабораторна база вашого інституту? І таке питання зразу комплексом, щоб обмежений наш час. Яке відношення має ваш інститут до яких фахівців Рівного? Отже, на ці всі питання відповість якраз керівник інноваційного підрозділу інженерингова школа в нас на базі нашого університету, а по сумісництву виконавчий директор Рівненського IT-кластеру Степанченко Ольга Миколаївна. Доброго дня. Я дуже часто чую такі зауваження, запитання, що в університеті неможливо здобути добру практичну підготовку з точки зору програмування. Або протилежне питання, що програмісту диплом взагалі не потрібний. Я не хочу дискутувати на це питання від слова зовсім, але глибоко переконана, що воно настільки ж правильне, наскільки що в Радянському Союзі було найсмачніше в світі морозиво. Якщо немає попробувати нічого іншого, то мабуть так. Як здобути хорошу практичну підготовку, взаємодіяти з компаніями і знайти після цього хороше працевлаштування, я зараз спробую вам пояснити. Перше, що студент повинен зробити, це вдумливо віднестися до свого навчання. Університет змінюється дуже швидко, і якщо раніше це була тільки формальна освіта, вона вже теж змінилася. Починаючи з другого курсу, студент може вибирати вибіркові дисципліни. Якщо він їх вибере грамотно, то він сформує свій унікальний диплом. А друге правило, яке діє в нашому університеті, і наш університет є безумовним лідером в цьому напрямку серед всіх вузів України, що близько 25% цього навчального навантаження можна переформувати через неформальну освіту. Що таке неформальна освіта? Це не освіта, яка не є ліцензована або акредитована державою. Де її можна здобути? Її можна здобути на різноманітних платформах з курсами, це Coursera, Prometheus, Udemy, EdX і так далі, на тренінгах, на семінарах. Це зовнішні інструменти, є чіткі правила в університеті, як це все визнається, як це все перезараховується, але разом з тим наш університет пропонує ряд внутрішніх унікальних інструментів для здобуття, скажімо так, дуже хороших практичних навичок. Я перейду до одного з таких проєктів, це FUGAS, Future Game Studio. Це неформальна освіта в межах нашого університету, або іншими словами, це піврічний інтенсив, який здобуває здобути, якщо ви прийшли з нульовим рівнем знань, за півроку дійти до рівня джуна, майже, якщо є початковий набір знань, то джун стронг. Наступних навчальних програм, розробник ігор, 2D-аніматор, 3D-артист і мошн-дизайнер. Прошу звернути увагу, що ми унікальні тим, що пропонуємо технічно творчі спеціальності, як аніматор, артист і мошн-дизайнер, і за оцінками аналітиків світового ринку праці, ці спеціальності за деякий час будуть навіть більше затребуваними, ніж розробник програмного забезпечення. Відеоконтент наразі є дуже високо затребуваний. Чому я сказала, що це програма виробничого навчання? Тому що якості випускової роботи буде сформована команда, яка має розробити від ідеї до публікування власну гру. Тобто пройшовши всі стадії розробки програмного забезпечення, і чим би воно не було, грою чи мобільним додатком. Тобто від прототипування до паблішингу, проходжуючи всі стадії. Таким чином ви навчитеся працювати в компанії
і зможете отримати на виході власний продукт, власну гру, яка буде опублікована в різних сторах. Можете зайти на наш на сайт Фугасу, fugasu.space, і подивитися випускні роботи наших ігор і навіть захистити на цій тематиці свою дипломну роботу. Другим таким інструментом здобуття практичних навичок – це є Ноосфера Engineering School, безпосереднім керівником якого я являюсь. Це унікальна програма, яка поєднує в собі громадську організацію, університети, аж 8, і бізнес. Ми намагаємося надати студентам можливість проєктного навчання. Що означає, що студенти формуються у команди, беруть, подають свою ідею і разом з нами її доводять до стану MVP, тобто мінімально життєвої версії даного продукту. Ми дуже вигідно відрізняємося від всіх інших стартап-шкіл, я їх не буду називати, і інкубаторів, і акселераторів, тим, що переважній більшості вони роблять, скажімо так, комерційну оцінку ідеї, вчать складати бізнес-план і вчать складати пітчинг, скажімо так, даної ідеї. Ми це проходимо все разом з студентами, але разом з тим ми робимо з вами прототип цього продукту. Тобто доводимо, що ця ідея може існувати не тільки на бумазі. І вже тільки тоді виходимо на пітчинг наших проєктів і допомагаємо вам знайти інвесторів. Наші студенти працюють над даними проектами з різних спеціальностей. Це і програмісти, і інженери, і маркетологи, і економісти, і навіть психологи. Це дозволяє створити хороші комунікативні навички і вийти з університету вже з власним бізнесом. Чому би і ні? Що стосується співпраці з IT-кластером, як виконавчий директор, я можу сказати, що освітній напрям в IT-кластері є одним із самих пріоритетних. Ми дуже сильно співпрацюємо з університетами щодо покращення освітнього процесу, і наш університет в цьому не виняток. IT-кластер, компанії дуже сильно працюють над освітніми програмами, над викладанням окремих дисциплін, над залученням практиків до викладання дисциплін, над менторством окремих проєктів. Окрім того, компанії створюють свої власні освітні проекти, SoftServe Академія або унікальний проєкт, який теж є тільки в нашому місті, Renome Lab, який має вже свій перший випуск. Тобто студенти всі, абсолютно всі студенти нашого інституту, не дивлячись на те, яку спеціальність вони обирають, вони мають можливість долучитися а) до неформальних проєктів нашої освіти, б) на цих неформальних освітніх проєктах почати співпрацювати з компаніями, ще будучи студентами, і здобути своє перше місце праці. Хочу сказати, що в нас, коли людина поступає в університет, вона проходить трансформацію від студента до колеги. Коли ми видаємо диплом, ми кажемо, вітаємо студентів і називаємо вже їх колегами. Так от, неформальна освіта дозволяє цей проміжок вставити ще слово «друг». І ви виходите не просто колегою, а ви виходите другом, і ця дружба, повірте мені, вона триває практично до кінця життя. Дякую. Дякую, Ольга Миколаївна. Отже, продовжуємо відповідати на питання. Дуже шкода, що не можна з вами зустрітися обличчя до обличчя, але сучасні технології дозволяють хоча б так з вами поспілкуватися. Отже, цікавляться питанням, які освітні програми є на спеціальності 141 електроенергетика. Прошу гаранта цієї спеціальності освітньої програми Василя Святослава Володимировича. На спеціальності 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка є освітня програма з такою самою назвою. Одна освітня програма бакалаврського рівня і одна освітня програма магістерського рівня. Тривалість навчання на бакалаврському рівні становить 4 роки. Якщо після коледжу, то ви поступаєте на третій курс і вчитеся 2 роки. Тривалість навчання на магістерському рівні становить 1,5 роки. Дякую, Святослав Володимирович.
Наступне таке цікаве питання. Якщо я хочу вивчати мову програмування C++, на яку спеціальність мені краще поступати? На 121-му чи 122-му? Я думаю, найкраще, чи 151-му, всі колеги тут, я думаю, найкраще нас розсудить директор нашого інституту Петро Миколаївич Мартинюк. Дякую, колеги. Я відповім на це питання демократично. Якщо ви хочете вивчати дану мову програмування, можете поступати на будь-яку спеціальність нашого інституту і на будь-які спеціальності нашого інституту. Ця мова програмування вивчається, принаймні, перший курс. А далі скористатися правилом вільного вибору, адже ви можете вибирати 25% від свого навчального навантаження, це майже рік навчання на бакалавраті. Ну, не майже рік, а дійсно рік навчання на бакалавраті. Ви можете вибирати самі. Тобто ви далі можете рухатися по цих спецкурсах мов програмування і освоювати, і формувати свою освітню траєкторію. Дякую. Дякую, Петро Миколаївич. Ще одне таке питання. Що сталося зі спеціальністю 142 енергетичне машинобудування? Ну, наскільки я взагалі знаю, наш університет і не готував цю спеціальність, але і, ну, точно не на нашому інституті. Так що, на жаль, відповісти не можу. Наступне було питання, що на рахунок спеціальності 151-ї автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології. Ну, можливо, хтось підключився не від початку, якраз про неї детально розповів Володимир Володимирович, завідувач кафедри. Тобто, листайте відео на початок, тоді можу сказати. Надходить дуже багато питань по загальної тематики. Тобто, скільки бюджетних місць на 122-й спеціальності, скільки там бюджетних місць на 123-й і так далі. Тут я відповім, це було в перший день нашого марафону з Днем відкритих дверей, на ці всі питання відповідав відповідальний секретар приймальної комісії Шумирук Руслан Валентинович. Я обов'язково, якщо ви навіть зараз ще відкрита реєстраційна форма, лишите свої контактні дані, я вам кожному персонально надішлю посилання на це відео із таймінгом, де була відповідь на ваше питання. Так що прошу, такі загальні питання надсилайте в реєстраційну форму, я там уже на ці питання дам посилання. Так, що у нас по питаннях ще, в принципі, тут загальні по бюджетних, про сільські коефіцієнти я відповів. Отже, в принципі, помаленьку наше свято надходить до завершення. Ну, прошу заключне слово директору нашого інституту, професору, доктору технічних наук Мартинюку Петру Миколаївичу. Дякую, колеги. Ну, доброго дня, перше всі, хто до нас під'єднався. Я вас радий вітати на нашому святі, на Дні відкритих дверей. І коротенько скажу так, що університет пережив за останні 7-8 років великий етап трансформації, і цей етап він продовжується, і університет розвивається далі і буде розвиватися. Про це говорить те, що місяць тому вийшов рейтинг університетів топ-200 по Україні. Ми займаємо там вже 32 місце серед всіх університетів по всій нашій державі. Це досить висока позиція, оскільки ще 8 років тому ми були в 8-й десятці. Тобто, розумієте, що за 8 років ми зробили стрибок на 50 місць. І немалий внесок в цей розвиток, в цю трансформацію університету, в нові технології вносить наш інститут автоматики, кібернетики та обчислювальної техніки, оскільки 8 років тому ми мали близько 250 студентів, ми стартували з цього числа. Наразі в інституті вчиться 900 студентів. І ця кількість, я впевнений, буде зростати із таким потужним колективом, із такими технологіями, із такими підтримками від роботодавців, від компаній, які зацікавлені в розвитку нашого персоналу і підготовці висококваліфікованих кадрів. Тому welcome, просимо вас до нашого інституту, і ми зробимо все можливе для того, щоб ви стали висококласними спеціалістами. Радий вас вітати
нашому інституті. Дякую. Все, дякуємо, Петро Миколайович. Раді вас бачити в стінах нашого університету. Раді вас бачити поки що через екран такий віртуальний. Дякую за увагу. На все добре.